світлий, чистий, сміливий, той, хто завжди не стояв осторонь, той, хто брав на себе відповідальність, той, хто йшов вперед з 14-го року. Він хотів завжди своїм прикладом нести світ, завжди своїм прикладом показувати, що все можливо і важливо тільки не зупинятись. З ним було багато спільних проєктів. На жаль, війна не дала нам їх втілити, але я перед ним тепер стримаю це слово, і ми зробимо і центр реабілітації для адаптивних спортсменів, ветеранів. Тільки закінчимо з цією наволочою, яка його вбила. Першого дня він от самі найгарячіші дні. Сподіваюсь, що вони вже позаду і не буде для нашого міста їх. Дмитро виконував різні задачі. Офігенний, класний. Я пам'ятаю, як. Например, комплекс Мёрф, он очень сложный, когда в бронежилете память морпехов выполняли. Димону сложно с его ранением, и он все равно его выполнял, он старался, потому что это важно, надо показать. Ну, патриот своей страны, герой Украины. Обязательно. Я не знаю, где мы это будем делать, но мы это сделаем. Защищал Украину. Даже будучи с такой группой, он на соревнованиях, он везде прославлял Украину. Потому что это все, что было в его сердце самое святое. Берегите только себя, я вас прошу, память о Димке, чтобы вы остались. Как сказал его крестник, я буду вбивать россиянцев, ему только 7 лет будет. С низкий поклон вам, спасибо за помощь. Прощайте, ребята, встретимся после победы.